Олег Буцень, «Наше відкриття», сколочено. Дуже нам кортіло з Максимком зробити відкриття. Тільки так, щоб недовго молочитись, бо в нас усяких справ по саму зав'язку, лише на футбол скільки часу гаєш. Якось після полуденка весь наш загін пішов у ліс. Ми з Максимком одразу по горіхи подалися, багацько не налували, та дурно теж не тюпали. Вибралися з ріщини, назад йдемо, стежки шукаємо. Коли Максимко хап мене за руку і закряк. Я глянув на нього і собі спинився, а він: диви, мурашник який великий. Тьфу, налякав, кажу, своїм мурашником. Я думав, гадюка. А мурашник справді величезний, наче висотний дім. А в поперек метра півтора. Ніколи такого в житті не бачив. Підійши ближче. Чуєш? Шепоче Максимко і опускається навколішки. Мурашня балакає. Хто-хто балакає? Перепитую недовірливо. Та мурашня, каже. Просів і я, вуха насторожив, очі витріщив, бачу, сновигають по купі мурашки, якусь гусінь тягнуть, гличку, листочки. І над усім приглушений гомін стоїть, як на центральній вулиці нашого міста. Здорово у них виходить. Може це ми наукове відкриття зробили? Мурашник, що розмовляє, знайшли. Як ти гадаєш, Максимку? А він замість відповісти, як поведе очима, як підстрибне та тікати. Я за ним. Це ми так захопилися своїм відкриттям, що й не щулися, як нас обліпили великі руді мураха. Насилу обтрусилось і знову до мурашника. Поставали навколішки, слухаємо. Цікаво так. А якою мовою вони балакають? Питаю Максимка. Звісно, якою? Мурашиною. Без мови, якби ж вони тут порозумілися. Бачиш, багатоповерховий мурашник, зводять. Треба ж про все домовитись. Кому що робити, в яку зміну працювати, де будівельний матеріал добути. Може воно й так, тільки без перекладача хіба їх зрозумієш? Капуста ти головата. Де ж ти знайдеш мурашиного перекладача? Сміється Максимко. Це ж добре, що ніхто їхньої мови не знає. А ми будемо знати, вивчимо. Еге, вивчиш, пхекнув я. Тут свою рідну мову ледве на трійку витяг. Поки ми з Максимком так говорили про науку, чую, одна мураха заповза мені в тапку, друга по нозі поріза, третя, я хотів був їх змахнути. А Максимко мене ріктем у бік, штовх, не ворушись, мовляв. І справді, ми ж наукове відкриття робимо, але спробуй не ворухнутись, коли у них щелепи, як у справжніх африканських крокодилів. Не витерпів я. Отскочив назад, обтрушуюсь, а Максимко заради науки терпить. Ну гаразд, кажу йому. Коли нараділися по саму маківку, пішли додому, бо на вечерю спізнимось і дощ он починається. Задав Максимко голову, дивиться на небо, а на ньому ні хмаринки. Та ти ось послухай, кажу. Кап-кап-кап, чуєш? Максимко завмер, прислуховується, де ці краплини падають. Потім простяг руку, чи не впаде на долоню яка. А круг нас обережно так кап-кап-кап. Ой, що тут скоїлося з Максимком? Як заворушить? Роздягайся, а сам мерщій скидає сорочку, штани та мерщій. Квапить мене. Навіщо, не розумів я.
треба, де науки треба. А де? Чого науці мої штани знадобилися? Ніяк не втолопаю, зараз утямиш, метушиться Максимко. Схопив він нашу одежину і каже, розкрадемо її ось так, коло мурашника. Давай, скомандував. І ми кинулись розкладати на траві речі одну до одної. А тепер вечір. 2, 3, 4, заверещали ми на весь ріст. 23 штуки нарахували за кілька хвилин. Справжній мурашиний дощ. А знаєш, чого вони стрибають, питає в мене Максимко. Напевно, змагання у них якісь проходять. Хто точніше стрибне? Відповідає. Як у нас, парашутисти стрибають на точність приземлення. Гарбуз ти перепаний, сміється Максимко. То вони, щоб довго не йти пішки, додому не спізнились. Адже в мурашнику зараз всі входи закриють. Вечір заходить. Ось так ми з Максимком відкриття зробили. Тільки наша вожата ніяк не захотіла зрозуміти його наукове значення. Бо ми таки спізнилися на вечерю і пообіцяла завтра нас вирядити на кухню, картоплю чистити. Після відбою я довго крутився в ліжку, все ніяк не міг заснути. Шкіра свербіла, наче хто кропивою пожалив. Заплющу очі і все вважається, немов я лежу на мурашнику. А руді мурахи на мені змагання влаштували, хто дужче вкусить. Максимку, тихо зашепотів я в темряві. Тобі не свербить? Свербить. Терпи. Це ж заради науки. Я зітхнув і подумав. Хіба я не віддав би науці своє життя? Науці так. А от рудим мурахам ні за що на світі.